Ласкаво просимо до Львова. Тут ми з вами бачимося вперше. Так, я тут вперше. Це дуже близько до Європи. Я радий бути у місті, у якому Леопольд фон Захер-Мазох написав свою новелу «Венера у хутрі». Це дуже важлива, дуже сексуальна книга. Львів – це місто саме для таких старих збоченців, як я. Кажуть, Україна славиться в Європі красою жінок. Ви не так давно одружилися. Як відреагувала ваша дружина, коли ви сказали їй про цей візит? Вона сказала: «Не їдь, ти покидьок, будь ласка, залишся, козел». Але я пояснив їй, що для мене важливо зустрітися зі своїми читачами, поговорити про літературу, мистецтво, про європейську мрію. Гарне виправдання – бути письменником. Саме так. Ви часто виступали зі своїми діджей-сетами в Україні, в Росії, на приватних вечірках. Чи стало у вас зараз менше замовлень через кризу? Та ні, коли тобі сумно, коли немає надії, єдиний вихід – напитися і веселитися. Найкращі місця для розваг – ті, де є криза. Бо коли люди щасливі, вони сидять по домівках. Мушу зізнатися, я ніякий не діджей. Я просто люблю розважатися та ділитися музикою, яку люблю, з п'яними людьми. І напиватися разом з ними. Коли я вперше грав у Києві, я випадково пролив горілку на свій пульт, і він перестав працювати. Не було ні музики, ні світла, але це була найкраща вечірка у світі. Усі кричали: «Фредерік, пішов ти дурний! Ти найгірший у світі діджей!» І я кричав: «Так, було дуже весело, тож іноді найкраща вечірка без музики». А у себе в Парижі ви стежите за тим, що відбувається між Україною та Росією? Я б хотів, щоб Україна була частиною Європи. Тоді б я, приїжджаючи до Києва або Львова, витрачав тут свої євро. У вас дуже європейська душа. Зараз у Росії все інакше через їхню владу, тому що Путін інший. Але він не буде президентом вічно. Одного дня і Росія схаменеться, і знову стане Європою. Всі любитимуть одне одного і займатимуться сексом разом. Дякую за інтерв'ю. Гарної вам вечірки. Не цілуйте, краще відшмагайте мене.